Тернистий шлях до незалежності. У Нью-Йорку відкрилася виставка «Українське коло». Стережіться злочинний інтернет-банкінг. Як убезпечити свої кошти від шахраїв? Виростити лозу на Марсі. В Тбілісі споруджують лабораторію, щоб культивувати виноград по заземних умовах. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Змушені почати з трагічної звістки. На Донеччині під час розмінування території біля водогонно-насосної станції трапився вибух. Загинув піротехнік ДСНС України. Ще двох рятувальників зачепило осколками. Вони у лікарні. Рвонуло о 10:30 ранку поблизу селища Зайцеве Бахмутського району, повідомили у вітчизняному МВС. Це так звана сіра зона між окупованою та підконтрольною Україні територіями. Восьмеро мирних жителів підірвалися на мінах від початку року в зоні проведення операції об'єднаних сил. Троє з них загинули, повідомляють у поліції. Кажуть, основна причина – необережність громадян, бо небезпеку становлять не лише міни та гранати, а навіть звичайний порох та набої. Тож правоохоронці закликають бути вкрай обережними, а в разі виявлення небезпечної знахідки повідомляти поліцію та рятувальників. Протягом минулої доби бойовики 13 разів атакували позиції українських військових. Внаслідок ворожих обстрілів один армієць загинув, троє поранені. Як і в попередні дні, загарбники застосовують заборонене Мінськими угодами озброєння. Біля Пісків, Опитного і Луганського окупанти били з мінометів 82-го калібру, а поблизу Новотошківки накривали вогнем із артилерійських систем калібру 122 мм. Українські армійці оборонили свої позиції. За даними розвідки, сімох бойовиків знищено, шістьох поранено. Про ситуацію на півдні Донеччини розповість Ігор Левенок. Донеччина – ділянка фронту на Приазов'ї. Неподалік окуповане селище Пікузи, колишнє Комінтернове. На цьому рубежі закріпилися наші десантники. Розповідають, ворог трохи принишк. А наші бійці жартують, напередодні провели вдалу операцію. Спалили бліндаж бойовиків. Таким чином змусили найманців до миру. Вони спочатку спробували погасити, ми їм дали. Вони тут стоять третій рік без виходу на ротацію. То я так і думаю, що вони вже втомилися. Або повністю деморалізовані. Кожен тиждень, кожен місяць у них втрати по 2-3 чоловіки. Хлопці розповідають, ворожі снайпери, ось кого треба стерегтися. Військовики кажуть, будь-який рух на позиції привертає увагу ворожих стрільців. Підвести харчі – справжня проблема. Наші грузові «Урали» не могли пройти, нам були ті продукти підвозити більш мощно. Яким-то транспортним средством задействували БТР, отримали обстріл. Один, второй, третій раз. Ребятам дуже складно було до позиції донести продукти, воду, ті ж дрова. Та хлопці не нарікають. Кажуть, війна війною. У супротивника справи значно гірші. Досить багато в них втрат. Мало бажаючих, хто хоче служити. В основному в них або мобілізують, або способами пропаганди заставляють служити населення з ДНР, ЛНР. А вже на іншій позиції бійці розповідають, обстріли та ворожі кулі їх не спиняють у боротьбі за Україну. У Сергія поцілив снайпер. Поранення серйозне та в шпиталі витримав тільки 2 тижні. Повернувся на передову. Попав в щоку, виходить, і через шею вийшов. Ну, там 2 мм не хотіло до артерії. І прийшлось говорити врачу, щоб мене виписав побыстрее, тому що якщо я не випишу, то я прийду в СЗЧ, просто, що убіжу. І він мене виписав, виходить, на 10 днів. Ну, 10 днів я виписався раніше з раненням, тому що тут мої друзі, тут командир. Із Донецької області Ігор Левенок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер». В Україну прибудуть 150 десантників елітного підрозділу американської армії. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив посол України в Сполучених Штатах Валерій Чалий. За його словами, американські вояки 101-ї повітряно-десантної дивізії тренуватимуть українських колег на Яворівському полігоні, а також обмінюватимуться бойовими навичками. Така домовленість з начальником штабу армії США генералом Марком Міллі. Це не перший спільний вишкіл між військовими двох країн. У 2015 році на Львівщині бійці Національної гвардії також тренували майже 3 сотні американських інструкторів.
В Європарламенті розкритикували ухвалу Світової організації торгівлі щодо України. Нагадаю, наприкінці минулого тижня СОТ виправдала рішення Росії обмежити транзит українських товарів своєї території до Середньої Азії. На своїй сторінці у Твіттері євродепутат Ребекка Гармс назвала суд у справі корумпованим. І додала, що таким рішенням СОТ підтримує агресію проти України. У нову сесію з давніми проблемами у пар'є почався черговий сесійний тиждень. І першого дня ще більше закрутилася інтрига довкола повернення російської делегації. Проросійські лобісти домоглися дебатів щодо резолюції про зміну санкційних правил. Подробиці від Ірини Іванової. Про ймовірне повернення російської делегації в ПАРЄ говорять давно. Вона перебуває під санкціями від 2014 року через анексію Криму та події на Донбасі. Москва бойкотує засідання і не платить внесків у Раду Європи, тож ризикує вже цьогоріч покинути організацію. Напередодні на закритому засіданні Європейської народної партії обговорювали можливу зміну повноважень депутатів асамблеї в контексті запровадження санкцій. За виступили представники Німеччини та Нідерландів. Не минулося без скандалу. Вчора представники Німеччини висловились брутальними лайками в бік української делегації. Більше того, була ненормативна лексика. І таке вперше взагалі хтось почув в спілкуванні з делегатами ПАРЄ. Німці були роздратовані те, що їх не підтримали, і вони були ображені тим, що українці саме очолили цей рух протистояння з ними. Вранці бюро ПАРЄ вирішило провести на цій сесії термінові дебати щодо зміни повноважень депутатів. Пропозицію винесли на розгляд сесійної зали. Це велика перевага, що ми можемо провести термінові дебати. Ми вже не раз порушували це питання, тому я раджу всім підтримати його розгляд в асамблеї. Проведення термінових дебатів підтримали дві третини присутніх. Проект резолюції, до слова, вже готовий. Його назва максимально нейтральна. Роль і місія парламентської асамблеї – головні виклики для майбутнього. І стосується він, на перший погляд, звичайних процедурних змін. Тут жодне слово про Росію немає. Тут взагалі слова «Росія» немає. Тут лише можуть бути імплементовані речі, яких хоче Росія від асамблеї. І от тут якраз зовсім інша ситуація у випадку, якщо цей репорт ухвалюється в цьому вигляді, це знижує роль парламентарів в асамблеї. Кулуарні переговори тривають, тож під питанням, чи підтримує асамблея цю резолюцію. І якщо так, то з якими поправками? Над ними вже працює українська делегація. Питання розглядатимуть у середу по обіді. Найважливіше – це знайти таку золоту середину, коли б ми могли якусь ситуацію хоч якось виправити, але в той же час отримати підтримку в залі. Також на сесії депутати розглянуть ще одне болюче питання – боротьбу з відмиванням грошей і причетність до брудних фінансових махінацій деяких членів ПАРЄ. Із Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер». У Нью-Йорку, США, відкрилася виставка «Українське коло», що розповідає про тернистий шлях держави до незалежності. 150 експонатів ілюструють боротьбу українців за право вільно жити у власній країні на початку 20-го століття. Мирний договір Української Народної Республіки за підписом гетьмана Скоропадського, особисті речі Симона Петлюри та Володимира Винниченка, поліграфічні камені для друку банкнот номіналом 1000 карбованців. Чи не вперше участь в одній експозиції беруть майже всі українські наукові та історичні організації США? Історична мозаїка дозволила нам сьогодні представити широке історичне полотно боротьби української держави і української нації за свою державну незалежність, за утвердження свого суверенітету. І зараз Сполучені Штати як ніколи нас підтримують в нашій боротьбі. І тому ще більше я вважаю, що саме сьогодні важливо побачити. І мені здається, що американці, просто пересічні американці, будуть більше розуміти, чому насправді це є важливо і чому ми продовжуємо свою боротьбу вже понад 100 років. Уперше після першого туру виборів пленарний тиждень нардепи продовжили обговорення законопроекту про мовний закон. У парламенті вже розглянули понад 1200 виправлень та уточнень із 2000. Депутати сподіваються, що вже цього тижня документ врешті винесуть на голосування. Одразу після закону про функціонування української мови як державної, парламентарі планують повернути до Кримінального кодексу статтю про відповідальність за незаконне збагачення.
Довічне позбавлення волі. Такий вирок отримав Олександр Пугачов за вбивство двох поліцейських. Трагедія сталася у Дніпрі у вересні 2016-го. Копи зупинили колишнього бійця батальйону «Торнадо» Пугачова за порушення правил дорожнього руху. А коли почали перевіряти документи, чоловік відкрив вогонь. У наслідок цього загинули патрульні – 27-річний Артем Кутушев і 36-річна Ольга Макаренко. Судом призначено покарання з урахуванням всіх злочинів і з урахуванням покарань за кожен злочин окремо у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Потерпілий Лещик присуджено відшкодування морального шкоди у вигляді 3 мільйонів гривень, а управлінню патрульної поліції у вигляді 26 тисяч гривень. У Кропивницькому п'яний водій спричинив потрійну аварію. ДТП сталося на перехресті вулиць. Кермувальник одного легковика не поступився дорогу іншому. У результаті першу машину відкинуло в маршрутку. Усі автівки потрощені. Водії та пасажири не постраждали. А от патрульні, що прибули на місце аварії, виявили, винуватець пригоди був на підпитку. Рівень алкоголю в крові перевищував допустиму норму в 11 разів. На порушника склали адмінпротоколи, автівку забрали на штрафмайданчик. В Україні знову зросла кількість хворих на кір. Найбільше нових випадків зареєстровано на Тернопільщині, Харківщині, Хмельниччині та в Києві. Нагадаю, від початку року від ускладнень після недуги в Україні померло 14 людей. Тож лікарі закликають робити щеплення. Це єдиний спосіб вберегтися від кору. Вакцини є в поліклініках усіх регіонів, і вони безкоштовні, запевняють у МЗС. У Львові лікарка наживалася на дітях з інвалідністю. Працівники СБУ впіймали її на вимаганні грошей від матері малюка, який хворіє на ДЦП. Як повідомили у Службі безпеки, здирниця зажадала $500 за витяг з медичної картки для оформлення соцвиплат. Слідчі зазначили, лікар неодноразово змушувала пацієнтів платити за виконання своїх прямих обов'язків. Затримали жінку під час одержання першої частини неправомірної винагороди – 6 тисяч гривень. Тепер СБУ перевіряє, чи причетні до незаконних дій інші медики дитячої лікарні. В онкохворої жительки Рівного шахраї викрали гроші, зібрані на лікування – майже 200 тисяч гривень. Гроші на картку жінки приказували всі найбайдужі. Як крадіям вдалося поцупити таку суму та як убезпечити себе від пройдисвітів, розкажуть наші кореспонденти. Назофарингеальна карцинома. Ось рак носоглотки, четверта стадія. Я тоді пройшла лікування, у мене було 6 циклів хімії і 33 курси променевої терапії. 29-річна рівнянка Аліна бореться з раком понад рік. Спочатку, каже, жінка лікувалася власним коштом, але нещодавно стався рецидив, були потрібні дорогі препарати. Тож кошти збирали через соцмережі. Але сталося непередбачуване. Всі пожертви жінки виманили шахраї. Вони зателефонували і називалися працівниками банку. Сказали, що мої карти заблоковані, щоб їх розблокувати, треба обнулити їх. Сказали, що будемо це все робити через начальника Дніпровського відділення. Там в мене в кошику, в інтернет-банкінгу, вони створили платіж на певну особу. Сказали, що це на директора відділення. Ось, хочу сказати, що пін-код, там, чи CV-код, вони мене не питали. Ну, бо я знаю, що таке не мають права питати банківські працівники. Одразу після дзвінка з картки жінки зникли всі гроші. 184 тисячі 500 гривень. Аліна зізнається, зрозуміла, що її ошукали лише коли сама зателефонувала в банк. Важко було в це повірити, що такі люди є, шахраї, що скільки добрих людей наскидали ці гроші дійсно. І ось так за декілька годин, можна сказати, дві людини їх просто зняли. У поліції розпочали розслідування за фактом шахрайства. По гарячих слідах злодіїв спіймати не вдалося. Правоохоронці кажуть, шахраї останнім часом надто активізувалися. Тож радять взагалі не спілкуватися телефоном з людьми, які називаються працівниками банків. Якщо вже надійшов дзвінок, цей дзвінок варто перервати і самому зателефонувати на гарячу лінію банку або ж звернутися особисто у найближче відділення цього банку, в якому обслуговується людина. Наступний сеанс лікування Аліні призначили на 16 квітня. До цього часу родині необхідно зібрати на медпрепарат хоча б 140 тисяч гривень. На весь курс лікування жінці необхідно майже півмільйона. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівне.
На одному з львівських сміттєзвалищ засипало трьох ромів. Двох дістали живими, один чоловік загинув. Без батька залишилося 14 дітей. Христина Гашенко розповість більше. Місцеві жителі розповідають, трагедія сталася, коли на полігоні тривали роботи. За моєю спиною стоять екскаватори. Один із екскаваторів, я не знаю, який, робив якісь будівельні роботи, там викопав яму. І яма невеликої, скажімо, глибини була до 2 метрів, може трошки більше. Туди, в цю яму, зайшли 3, а можливо і 4 людини, які пробували щось робити. Може, вибирали метал, може, сортували якесь сміття. Під час цієї роботи обвалився ґрунт і присипав всіх 4 людей. Нині ж на місці, де загинув чоловік, жодної ями, лише сліди від техніки. Ми вважаємо, що це сліди від трактора. Місце злочину знаходиться 50 метрів звідси, от за тим посортованим вже сміттям, яке сортують цигани. Місце злочину в тій хвилині є засипано вирівняним трактором. Про те, що яма все ж була, розповідають самі роми. Кажуть, її вирили ескаватори місцевого підприємства. А роми в тих ямах вирішили позбирати сміття. Трьох. А його вже засипали, на нього найбільше було. Або там скала велика була, і на його прикричали. Ще метр на звірка впала глина. Після інциденту на сміттєзвалищі не працює жодна техніка. Охоронець полігона говорити з журналістами відмовляється. Не знімайте. Ми зараз обідаємо, дайте спокій. Трагедії б не сталося, якби довкола полігона була огорожа. Щоправда, за паперами вона є, кажуть місцеві мешканці. Як можна возити сміття без огорожі, без охорони праці, без всіх? Ви бачите, що тут є? Тут є відведена земельна ділянка. Все, на тому кінець, ні санітарних норм нема. І навіть по охороні праці, як можуть люди під час роботи стояти там? За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство з позначкою «нещасний випадок». На даний час встановлюються усі обставини події, призначено експертиз. У міській раді Самбора трагедію на полігоні прокоментувати нам поки що не змогли. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область. Британські депутати відклали Брекзит на 30 червня та заблокували ймовірність прощання з ЄС без угоди. За ухваленим документом сьогодні уряд Мей має провести консультації з парламентом, а завтра попросити Брюссель про скликання надзвичайного саміту щодо відтермінування виходу королівства з Євросоюзу. Також голова британського уряду планує обговорити ситуацію з керівниками Франції та Німеччини. Раніше прем'єр-міністр зверталася до ЄС із проханням продовжити крайній термін Брекзиту до 12 квітня. Саме тоді Британія автоматично мала покинути блок. В євроспільноті вже зазначили, що готові вдруге відкласти Брекзит. Але для цього Лондон має чітко пояснити, як саме ратифікуватимуть угоду про вихід. Понад 50 людей загинуло в боях біля столиці Лівії – Триполі. Такі дані наводить влада країни. Тисячі людей через збройний конфлікт виїжджають із своїх домівок. Унаслідок обстрілів припинило роботу єдине литовище. Авіаудару по ньому завдали сили генерала Хафтара, який кілька днів тому розпочав наступ на столицю. Нині її та західні райони Лівії контролює міжнародний визнаний уряд на чолі з Фаїзом Сараджем, а схід і південь – сили генерала Хафтара. Президент Венесуели Ніколас Мадуро погодився на переговори з лідером опозиції Хуаном Гуайдо. Про це повідомив міністр закордонних справ країни. Нагадаю, на тлі масштабних антиурядових протестів у січні Гуайдо проголосив себе тимчасовим президентом Венесуели і закликав усунути від влади Мадуро. Опозиціонера підтримали Сполучені Штати та низка західних країн. Торік трудові мігранти з усього світу переказали до своїх домівок рекордний обсяг грошей – 689 мільярдів доларів. Такі дані наводить Світовий банк. Це майже на 10% більше, ніж позаторік. Зокрема, посилилися фінансові потоки з Польщі, Росії, Іспанії та США. А ось основні отримувачі коштів від трудових мігрантів – Індія, Китай, Мексика, Філіппіни та Єгипет. Тим часом українські заробітчани минулоріч переказали на батьківщину понад 14 мільярдів доларів. Це на 19% більше, ніж 2 роки тому.
на узбережжі Румунії виконало понад 150 кілограмів кокаїну. Пакунки з наркотиками впродовж кількох днів знаходять на пляжах округу Констанца. Найбільшу партію на 130 кілограмів виявили ще у суботу. На берегову лінію вивели посилені патрулі, а також залучили флот і гелікоптери. Силовики вважають, ці пакети можуть бути частиною 800-кілограмової партії наркотиків, яку знайшли на покинутому кораблі. Я йшов пляжем. Поліція попереджала, що на березі можуть бути наркотики. Я їх знайшов з горток, близько кілограма завважки. Я викликав правоохоронців, вони приїхали і почали фотографувати знахідку. Незвичний гід з'явився в зоопарку польського міста Познань. Там екскурсії для хворих діток проводить робот. Тож малюки задоволені від спілкування із тваринами, і з електронним гаджетом. Мої колеги, докладніше. Лукаш Буднаровський працює з тваринами усе життя. Він керівник організації, яка опікується дикими ведмедями. Рік тому замислився над тим, аби покинути роботу заради сина Бориса. У нього діагностували невиліковну хворобу – м'язову дистрофію Дюшена. Хлопчик виявився прикутим до ліжка. Я поговорив із сином, і він запитав мене: «Тату, ти що, збираєшся полишити своїх ведмедів? Ми рятуватиме їх разом». Тож я сів, подумав і вирішив створити програму, яка би поєднувала мою роботу з допомогою хворим дітям. Робота назвали «Леос» на честь Лео Мессі, улюбленого футболіста маленького Бориса. Пристрій обладнали камерою, яка передає зображення на комп'ютер або мобільний додаток. Керувати електронним екскурсоводом діти можуть самі. Ми зв'язуємося з Леосом через інтернет, можемо гуляти разом із ним зоопарком, спостерігати за слонами. Усе в режимі реального часу. Діти радіють, надто коли Леос підходить так близько, що тварини просто зазирають у камеру. Леоса супроводжує працівник звіринцю, який розповідає цікаві факти про його мешканців. У робота є доступ і до закритих для відвідувачів приміщень, тож його очима можна побачити навіть те, що відбувається за лаштунками. Звісно, в такий спосіб ми можемо розважати дітей у лікарнях, доки вони хворіють і сумують за домівкою, а також прагнемо навчати їх чогось нового. Винахід уже 2 місяці тестують пацієнти однієї з лікарень у Познані. Уже давно відомо, що спілкування з тваринами знімає стрес, полегшує біль. Дітям складно довго лежати в лікарні, вони нудяться. Тож така розвага дозволяє їм легше пережити хворобу. Розробник Леоса вже має 20 замовлень на нових роботів. Планує долучити до проекту й інші клініки та зоопарки. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Мумію віком 2,5 тисячі років показали єгипетські археологи. Саркофаг із нею відкривали в прямому ефірі. Поховання знайшли 1,5 роки тому. Чорні археологи, належала гробниця багатому жерцеві. Поруч із його саркофагом було ще 2. Фахівці поки що визначають, кому вони належали. Погрібали заможних єгиптян зазвичай разом із коштовностями, прикрасами та статуетками богів. Поруч із місцем розкопок дослідники сподіваються знайти ще кілька усипальниць. Це велике поховання команда археологів виявила випадково. Натрапили на гробниці, а в них саркофаги, викорбовані з білого каменю. Поховання належало служителям бога мудрості Тота, а поруч розташувався палац цариці Нефертіті. Виростити лозу на Марсі зібралися вчені із Тбілісі. Ось так, по-грузинськи, тамтешні науковці відгукнулись на заклик НАСА щодо колонізації червоної планети. Тож нині в Тбілісі споруджують лабораторію, що імітуватиме теплицю в суворих марсіанських умовах. А також тестують 525 місцевих сортів винограду на витривалість до високих доз ультрафіолету. Найкраще зарекомендував себе популярний ркацителі. Наступний етап досліджень – спробувати культивувати лозу на марсіанському ґрунті. У камері створили умови, подібні до марсіанських, і ми вивели бактерію, здатну жити в середовищі червоної планети. Вона перетворить її ґрунт на родючий. Який вигляд має Земля з космосу, можна побачити на одній з вулиць Нью-Йорка. У районі Нижній Іст-Сайд чилійський художник встановив
круглий екран. На нього у режимі реального часу передається зображення із супутника НАСА. Назвав свою інсталяцію «Синій Марбл» за аналогією із знаменитою фотографією Землі, яку зробив екіпаж космічного корабля «Аполлон-17» 1972 року. Проекція в Нью-Йорку працюватиме цілодобово до 14 квітня. І на цьому у мене поки що все. Ольга Бондарчук підіб'є перші підсумки дня вже о 17:40. Я зичу вам гарного настрою. До зустрічі завтра о півдні.